Для правого півсереднього команди переможниці Артема Білякова це перша вагома перемога у спорті. До звання чемпіона країни разом із партнерами гравець крокував неповних 3 роки занять гандболом. Дуже трудно і дуже важко було. Дуже старалися, боролися за чемпіонство. Ми лише одну гру зіграли у нічю, решту виграли. Колектив гравців новоствореного комунального закладу обласної гандбольної школи отримав медалі та грамоти після ігрового іспиту на національній арені. Для наставника команди переможниці Володимира Величка не звикати до тріумфів своїх вихованців. Вроді би 12 або 13 раз виграю. Начебто 12 або 13 раз виграю за 25 років. У цьому році Федерація гандболу змінила регламент для цього віку. Повинно було бути 4 тури. Спочатку змагалися у зональній першості, де нам дісталися дуже сильні команди з Мелітополя, Терновки та земляки зі школи Лагутіна. Потім турові ігри. Загалом не дограли буквально кілька зустрічей за календарем. Проте дуже задоволений, що дебют під час чемпіонату країни для нас видався напрочуд успішним. 2 інші ігрові колективи колишньої Зетерівської гандбольної школи також завоювали призові місця у чемпіонаті країни. Старші юнаки 2003 року народження стали чемпіонами. Тренери Володимир Лобчук та Олексій Харченко. Юнаки 2005 року народження виграли бронзу, хоча мали шанс також здобути золоті нагороди. Загалом для нашої школи такі результати є традиційними. Наразі Володимирові Харченку доводиться вирішувати питання щодо збереження навчального закладу, котрий дав шлях у великий спорт багатьом запорізьким гандболістам. Проте більше організаційних та неузгоджених фінансових моментів керівництво школи чекає наступного сезону під час заявки до Суперліги основної команди. Зараз ми займаємося місце з Тищенко. Зараз ми займаємося разом з Тищенком Олексієм, аби зберегти команду із новим обличчям. Базовий склад буде з гравців нашого фан-клубу. Однак ми плануємо, що за 2-3 роки нам все-таки вдасться загострити конкуренцію на внутрішній арені для всіх учасників. Звісно, крім запорізького мотора, з котрим конкурувати на рівних в Україні зараз ніхто не може. Обласна гандбольна школа відчинить свої двері для нового набору хлопців 2010 року народження у середині серпня, поки узгоджується питання оренди колишньої спортивної арени для тренувальних потреб юних гандболістів. Керівництво школи запевняє, що попередні домовленості із керівництвом ПРАЗ ЗТР існують, і учні комунального закладу продовжать заняття на базі спортивного комплексу підприємства. Валентин Присипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.